У вас база велика, так, по вакансіях військовим? Біля 10 тисяч. Хмельничанин Андрій – один із перших відвідувачів відкритого сьогодні рекрутингового центру української армії в Хмельницькому. Чоловік розповідає, дізнався про його відкриття, коли прийшов у справах до ЦНАПу. Брошурку почитав, що можна зайти сюди, консультанти мені розкажуть, які є професії на сьогоднішній день, в якому роді військ, які можна отримати, щоб не просто піти служити в Збройні сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, принести якусь користь 100%. В центрі наразі працюватиме двоє рекрутерок. Це цивільні жінки, працівниці центру надання адміністративних послуг, що пройшли відповідне навчання. Вони консультуватимуть охочих вступити до лав Збройних сил стосовно актуальних військових спеціальностей. Рекрути зможуть обрати військову спеціальність відповідно до своїх побажань та здібностей, розповідає уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. Тут не роздають повісток, нас щоразу просять нагадатися. Ми допомагаємо і визначитися, і потрапити саме на конкретну посаду, на конкретну військову частину. Чому це важливо? Тому що зазвичай так склалося, у багатьох є питання, чи дійсно це працює, а як це працює, а чи дійсно я потраплю туди, куди мене рекрутували. Ми всіх контролюємо, ми всім допомагаємо, ми всіх супроводжуємо аж до того, поки людина не зайде після оформлення, після навчання, яке базова загальновійськова місія, ще можливо фахова, тижні або й місяці займає підготовка, тим не менше. Навчена людина зрештою потрапляє в свій підрозділ. З його слів, із відкриттям запрацює й телефонна лінія, куди громадяни зможуть звертатися на правах анонімності. Така практика вже запроваджена в інших рекрутингових центрах України. Є люди, які телефонують, представляються, є, які хочуть залишатися інкогніто, тобто під псевдонімом хтось каже, ви мене запишіть, підбирайте, але я вас боюся, я вам не скажу, як мене звати. Це нормально. Наша задача – допомогти. Додає відкритий рекрутинговий центр, 28-й по Україні. На його облаштування пішло 1,5 місяці, а витратили 200 тисяч гривень коштів з міського бюджету, розповідає хмельницький міський голова Олександр Семчишин. З його слів, на базі ЦНАПу мобільні рекрутингові центри окремих військових частин працювали й раніше, стаціонарний – вперше. Центр надання адміністративних послуг, повторюся, саме центр міста, максимально зручне місце для всіх хмельничан, для всіх мешканців громади. Крім того, ми з великим задоволенням так само забезпечимо тут можливість для спілкування і мешканцям інших громад, тому що цей центр відкривається фактично першим в Хмельницькій області. Працюватиме рекрутинговий центр у ЦНАПі по вулиці Соборній. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.